якщо говорити про повнолітніх людей, то всі, кому 18 і більше років, можуть долучитися, якщо, те, що я вже сказав, поділяють цінності і готові якусь свою частинку часу працювати на благо організації, наприклад, стати виховником або інструктором або організатором таборів. Національна скаутська організація України «Пласт» в Бахмуті відзначає ювілей з дня заснування – 110 років. Два роки тому молодіжний скаутський рух відродили. Зараз в ньому понад півсотні учасників. У мене роль виховниці. Я займаюсь з пластунами, з юнаками. І раз на тиждень ми проводимо сходини, це пластові заняття. Також ми проводимо ігри. Ми співаємо разом різні пластові пісні, сучасні. Окрім цього, ми щось робимо своїми руками. Також ми мандруємо. Протягом всього року ми готуємось до таборування. І ці табори відбуваються як по всій Україні, так і, в принципі, по цілому світу. Вони називають себе не політичною, не військовою організацією. Волонтери, які шукають себе, вчаться виживати та дружити. Мене зацікавила мандрівки, вся романтика мандрівок. Просто захотілося. Скільки ти сам? Я з самого початку. За словами учасників організації, аби стати ідеальним пластуном, потрібно бути чесним, точним та відповідальним. Ці якості прописані в пластовому законі. Я дуже радий, що до нашого міста приїжджають дуже багато патріотичних організацій, тому що національне патріотичне виховання для нашого регіону дуже важливе, і на сьогодні цього дуже бракує, і тому було б дуже класно, щоб наша молодь долучалася до таких організацій, як «Пласт». До «Пласту» приймають всіх охочих, починаючи від 6 років. Анна Лісенчук, Володимир Богун. Новини на UA Донбас.